І повертаємося до апеляційного суду Києва, де закінчилося засідання у справі Романа Червінського. Лідія Середюк виходить з нами на зв'язок. Лідо, отже, які останні новини звідти? Давно не бачилась, Віталіку, буквально під час останнього нашого включення, коли ми вже повернулися до судової зали, також повернулися і судді, які були готові виголосити сьогоднішній вирок. Вони розповіли про те, що відхилили апеляцію адвокатів на пом'якшення чи то скасування запобіжного заходу тримання під вартою щодо екс-розвідника Романа Червінського, і він продовжує залишатися у СІДО. І окрім цього, також суд відхилив заяви людей, які були готові взяти на поруки Романа Червінського. Це, зокрема, Василь Бурба, колишній начальник головного управління розвідки, і також колишні народні депутати, зокрема Сергій Ікривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України. На це дуже бурхливо відреагували присутні. Ті люди, які що засідання приходять підтримати Романа Червінського, вони вигукували «ганьба», а сам адвокат заявив, що категорично не погоджується ні з твердженням прокурорів, ні з позицією суддів, бо вважають безпідставним утримування Романа Червінського під вартою, зважаючи на хвору дружину та сім'ю. І крім цього, під час суду сьогодні адвокати просили, щоб Романа Червінського посадили поруч із ними, а не утримували у скляному боксі. Суд був не проти, як заявив, але перепитав у конвою, чи можливо це забезпечити у цій залі суду. Утім, конвоїри відповіли, що не зможуть забезпечити безпеку підозрюваного, як вони сказали, бо у судовій залі, де проводилось засідання, не було ґрат. А ще така цікава деталь, зазначу, коли ми тільки прибули до Київського апеляційного суду, засідання було призначене в одній судовій залі, однак за кілька хвилин до початку засідання плани змінилися і всіх присутніх перевели до іншої судової зали. Отож, підсумовуючи сьогоднішнє засідання, можна сказати, що суттєвих змін у справі не відбулося. Роман Червінський залишається під вартою, і адвокат нагадав про те, що менш ніж за два тижні спливає термін утримування під вартою Червінського, запобіжний захід, і незабаром, а саме наступного тижня орієнтовно, Шевченківський райсуд, суд першої інстанції, має зібратися знову, аби вирішити, чи продовжувати цей запобіжний захід, чи його змінювати. Ну, а сторона захисту дуже певна у своїх висловлюваннях і тверда у позиції. Кажуть, що будуть апелювати на рішення суду і надалі. І так само дуже твердий у своїй позиції прокурор, який сьогодні представив навіть фрагменти показів головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І за його словами, той стверджує, що був обізнаний спецоперації, але не давав відповідних наказів. І адвокати з цим категорично не погоджуються і вважають, що ці аргументи не підкріплені доводами і взагалі не відповідають дійсності. Такий жвавий перебіг був сьогодні у Київському апеляційному суді. І можна підсумувати тим, що Червінський досі залишається під вартою. Віталіку. Ліда, дякую тобі неймовірно за сьогоднішній день і за повідомлення із суду. Отже, висновки апеляційного суду Києва залишилися такими. Роман Червінський, попри намагання взяти його на поруки генералами Бурбою і Кривоносом, відхилив це прохання, ну і відхилив прохання апеляції, в апеляції від адвокатів випустити Романа із слідчого ізолятора. Він залишиться в СІЗО, ну а наступного тижня, ймовірно, Шевченківський районний суд першої інстанції має зібратися на своє засідання, щоб переглянути або спростувати, або подовжити, знову ж таки, термін тримання під вартою Роману, оскільки він збігає. Зеленський звільнив свого представника Верховній Раді України. На сайті глави держави публікували відповідний указ. Йдеться про Федора Веніславського. Його знято з посади представника президента у Раді. Видання «Ліганет» інформує, що Веніславський обговорював своє звільнення із Зеленським кілька днів тому. Політик зазначив, що зайнятий кількома військовими проєктами, тому не завжди встигає виконувати повноваження представника президента.
Федора Веніславського звільнили одразу після того, як він публічно засудив свою колегу по комітету та партії Мар'яну Безуглу, коли та почала цькування головкома. Веніславський заявив, поведінка Безуглої становить загрозу національній безпеці України, закликав звільнити її з комітету нацбезпеки та оборони. Політологи переконані, ситуація проясниться, щойно стане відомо, хто стане новим представником президента в парламенті. Не дивлячись на те, що це буде сприйнято як поглиблення скандалу навколо Безуглу, не дивлячись на демонстрацію ним своєї лояльності і жодної публічних претензій до нього не було з офіса, тим не менше Веніславського прибрали, щоб призначити когось. От в цьому розрізі, мені здається, що як тільки ми побачимо прізвища, хто буде новим представником президента, от тоді, можливо, більше ясності буде. Життя з перешкодами. Уявіть, що крім повітряних тривог, подорожчання харчів, вимкнення світла, у вас щодня додається ще з десяток бар'єрів. І все це по дорозі на роботу, в аптеку чи в кіно. Уявили? Таке життя проживають люди в кріслі. Звичайний похід до магазину для них – цілий квест, який треба ретельно продумати і зрештою здолати. У воюючій країні людей на інвалідних візках щодня більше, а от перешкод на їхньому шляху менше не стає. Кирина Шевченко продовжить. Моя ключова порада – не відкладати життя на потім. Сам так живе та й іншим радить. Віталій Пчолкін має інвалідність. 16 років пересувається на кріслі колісному. Переконує, його життя цей факт ніяк не обмежує. Надто, якщо довкола створені необхідні умови. Проте не все так просто. Буває, умови є, а розуміння від людей немає. Паркування на місцях для людей з інвалідністю. Ну, нам ці місця потрібні не тому, що там нам хочеться комфортно паркуватися, а тому, що ті місця часто вони є ширшими, і тільки на цьому місці ми маємо можливість вийти з автомобіля. Віталій – керівник громадської організації групи активної реабілітації. Разом із командою він допомагає людям, які зазнали травм спинного мозку, повернутися до звичайного життя. Травми спинного мозку не лікуються, тому людина має усвідомити, що їй треба з цим жити. І от наша задача через інструкторів, які мають досвід життя вже і таку саму травму, допомогти людині швидше адаптуватися в цих умовах. До крісла колісного людина рано чи пізно адаптується. Але як бути з громадськими місцями, які здебільшого для пересування на таких кріслах не готові? За дослідженнями групи «Рейтинг», опитані українці найрідше зустрічають людей з інвалідністю у закладах культури, кінотеатрах – лише 5%. А причиною є недоступність таких закладів для людей з фізичними порушеннями. Коли ми з вами обираємо місце для зустрічі з друзями, то на що зважаємо передусім? На ціни, меню та атмосферу закладу. Проте у людей на кріслах колісних геть інші пріоритети. Головне, чи зможуть вони фізично дістатися до заброньованого столика. Цей заклад є дуже доступним. Наша зйомка з Віталієм відбувалася у центрі Києва. У закладі без бар'єрів для людей на кріслі колісному. Тут немає порогів, тож і пандус не потрібен. Натомість є просторий ліфт. Прямо безпосередньо з Майдану Незалежності. Ми потрапляємо безпосередньо в заклад, ну і відповідно виходимо з нього.